гордий від того, що нині в зоні ООС боронить кордони України мій рідний брат Громоздов Віталій. Дорогий мій брате, ти є для мене взірцем. Я пишаюся тобою. Ми знаємо, як тобі важко там далеко від дому. Дякуємо, що ти, не шкодуючи свого здоров'я, життя, захищаєш рідну землю. Низький уклін вам, дорогі захисники. Нехай святий Миколай, чудотворець, захистить від ворожих куль, поверне всіх воїнів додому живими та принесе жадану перемогу. До вашої уваги вірш, написаний військовослужбовцем Збройних сил України Сергієм Ципов'язом у відповідь на поетичні послання та листи до наших воїнів. Привіт, дівчино, ти мене не знаєш. Я той солдат, якому пишеш ти. Такий, як ті, що зараз у окопах, стоять стіною щодо відсічу війни. Твій лист почув і я, і побратими. Проникли в глиб душі твої слова. Боронимо ми рідну Україну, щоб ти мала, щасливою була. Щоб добрі люди мали мир і спокій, щоб у родина горя не було. Ми різні всі, але мета єдина. Ми переможемо ворогу на зло. Я повернусь до кожної родини, як чоловік, як батько, як дідусь, як хлопець до коханої дівчини. Я обіцяю, що я повернусь.